Перед тим, як почати роботу з безпілотним комплексом FlyEye, контррозвідники СБУ обирають місцевість для його запуску та добре маскуються. Кажуть, безпека підрозділу понад усе. Необхідно забезпечити надійне знаходження місця для того, щоб унеможливити виявлення ворогом з повітря, а також провести засоби маскування для того, щоб, якщо ворог все ж таки буде нас шукати, щоб йому то було дуже важко зробити. Переважно ворог застосовує безпілотну авіацію. Це, по-перше, Орлан-10, Орлан-30. Орлан-30 має на собі радіотехнічний ретранслятор, і за допомогою якого він теоретично може пеленгувати місцезнаходження наземних станцій. Вже після того, як підрозділ обере необхідну місцевість та замаскується, розпочинається підготовка до запуску комплексу на запорізькому напрямку. Вона триває зо 30 хвилин. Проводимо систему до бойової готовності, збираємо ноутбуки, створюємо місію, з'єднуємося кабелями. До старту готовий. Старт готовий. Сьогоднішні наші задачі, у нас є попередні цілі, тобто які були дані, про які були здобуті з допомогою інших видів розвідки. І ми наразі летимо в райони для підтвердження або спростування їх місцезнаходження там. Ну, відповідно, надалі штаби будуть приймати рішення, що робити з цими цілями. За допомогою безпілотного комплексу натівського зразка FlyEye контррозвідники СБУ виявляють командні пункти, системи ПВО противника та склади з боєприпасами. Ефективно застосовують і при коригуванні роботи далекобійної артилерії. А всі зібрані розвіддані передають українським артилеристам у режимі реального часу. Літак невидимка. Його важко засікти, скільки в його мозгах закладені певні алгоритми, певні технології радіоелектронні, які оркам до сих пор невідомі. Ось такі інструменти, як у нас, вони дають нам можливість плідно взаємодіяти з нашими військами, з нашими видами військ, родами військ. І забезпечувати їх первинною такою інформацією в режимі такому онлайн. Чим більше їх буде на фронті, тим скоріше ми їх сюди вижимо, звільнимо наші окуповані території. У ході проведення операції контррозвідникам СБУ вдається виявити позиції окупантів та ворожу техніку, зокрема зенітно-ракетний комплекс «Тор». Юлія Сенек, новини на Суспільному, Запоріжжя.